Сьогодні ми, на жаль, продовжуємо писати щоденник війни. Вона змусила мільйони українців залишити рідний дім і шукати прихистку деінде. В Україні частина людей вкотре вимушена рятуватися від війни. Перша хвиля переселенців була у 2014 році, коли Росія анексувала Крим та частково окупувала Донецьку і Луганську області. Зараз ці люди обнулили своє життя вдруге. Серед таких і Світлана Новікова з Донеччини. Як їй став у пригоді досвід першого переселення та яке хобі дозволяє залишатися в ресурсі? Невигадана історія далі. Світлана Новікова – двічі переселенка. Вперше їй з родиною довелося збирати валізи, коли Росія окупувала Донецьк. Однак виїхали не зразу. Ще практично рік довелося жити в окупації. Чоловік у мене був дуже хворий, тяжко хворий, він був лежачий. Виїжджати ми не могли. Ми вже дуже було йому погано. І ми вже виїхали з сином, з синами, коли чоловік помер. Тобто тоді. Це вже був 15-й рік. Вирішили осісти неподалік від дому, у Маріуполі. Плекали надію, що от-от повернуться. Так в очікуванні спливли 8 років. І у 2022-му нове випробування. Війна застала нас, ми працювали, жили вже в місті Маріуполі. Тобто вже ми так... І квартиру придбали, вже ми вирішили, що ми тут, це наше місто, ми будемо тут жити. А застала нас вранці. Керівник написав, що на роботу ми не виходимо, ситуація незрозуміла. Світлана каже, тоді згодився досвід першого переселення. Я дітям сказала, щоб заготовлювали продукти і гроші, зняли гроші, тому що банківські картки працювати не будуть. Вона так і трапилась. 2 марта, березня, коли все трапилося, вже все пропало, я вже зрозуміла, що ми, як то кажуть, в блокаді. Місяць життя у блокадному Маріуполі. Їжу готували на вогнищі просто неба, харчі, яких не вистачало, вимінювали. Моркву ми виміняли на макарони, а капусту на алкоголь. Да, 250 грам коньяка зійшла на четверть капустини. Весь цей час Світлана сушила мозок, як виїхати до Дніпра, де мешкав старший син. Шлях був один – через Бердянськ. В автобус втиснулися дивом. Це автобус був організований оцею захватчиками, так скажемо. Вони вивозили ж не на Україну, тільки до Володарського. Це окупована територія. Ми 7-го сіли на самі останні місця. Ми вже 50 там які-то. Да, ми останні. Ми взагалі таке якесь щастя було, що ми сіли. Після довгих поневірянь дісталися Дніпра. До нового життя довелося призвичаюватися. Навкруги все здавалося чужим, зізнається Світлана. Витягати матір з пригніченості взялися сини. Сини тоді кажуть, мама, треба щось робити. Включайся вже в життя. Давай, вернись, так сказати, повертайся, давай ми тебе згуртуємося, купимо міксер, роби зефір, відволікайся. Це вже буде троянда. Для кожної квітки використовую різні насадки. У зефірних історій Світлани Новікової різні форми та смаки, каже, ними ласують уже по всій Україні. Все ж таки Дніпро дало таке, більш зробило мене, мабуть, швидшим таким підприємцем, так скажемо, чим це було б в Маріуполі. Отака оновлена Світлана мріє завітати в український Маріуполь і пройтися вздовж до болі знайомого моря. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».